Спекотне і посушливе літо далося в знаки. Маємо аномальні наслідки, серед яких численні пожежі в екосистемах та серйозне зменшення рівня води у водоймах Закарпаття. Повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Згідно з інформацією від Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, на річках області протягом липня утримувалася переважно низька водність з незначним коливанням рівня води від 12 до 26% місячної норми. А у басейні Верхньої Тиси – 34-51%. Також у травні-липні у басейні річки Теребля спостерігали значний дефіцит опадів в порівнянні з нормою. Експерти занепокоєні тим, що збереження теплої та посушливої погоди до 15 серпня призведе до поступового зниження водності річок та подальшого досягнення критеріїв маловоддя. Зокрема, його вже спостерігають на річках Теребля, Тересва, Ріка, Латориця, Стара, Уж, Тур'я. Маловоддя і пересихання водойм може заподіяти серйозної шкоди довкіллю. Йдеться про загибель водних біоресурсів, риби, водоростей тощо. А для населення це загроза водопостачанню, де воно не є централізованим. Щоб запобігти можливим екологічним проблемам, звернувся до відповідальних структур, аби на період засухи встановити обмеження на забір та використання води із річок області, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА. Вони торкнуться гідроелектростанції та промисловості, а переваги у водокористуванні надаватимуть населенню для пиття, побутових потреб та зрошення.